Другий рік поспіль Всеукраїнське професійне свято працівників культури з березня місяця традиційно перенесено на третю неділю травня. Якщо попередні роки ми мали назву «Це день працівників культури і аматорів», то в цьому році вже день працівників культури і майстрів народного мистецтва. Можна сказати, що Міністерство культури і держава, бачите, опікується працівниками культури цією сферою і вважає, що вони виросли, що вони вже не аматори, а вже вони майстри. З найкращими побажаннями, словами щирої подяки та подарунком із самої опішні привітав з професійним святом працівників галузі заступник міністра культури України Віктор Балюрко. Хочу подякувати вам за те, що ви так требетно бережете традиції, бережете ті звичаї, які започатковані із глибин віків, ну і вмієте не лише організовувати відпочинок і щирий час для інших, а вмієте і самі для себе зробити хороші речі. Результати кропіткої роботи культурної галузі неможливо побачити одразу. Але саме культура формує національну свідомість суспільства і сприяє розвитку держави в цілому. Ну, кожний день це робимо. Ми працюємо над всякими заходами, концертами. Наша школа, скажімо, теж проводить величезну концертну роботу. Наші дітки виступають і в дитячих садках, і в школах, і взагалі в таких загальноміських заходах. І представляють на конкурсах нашу Житомирщину і нашу країну, навіть Україну за кордоном. Так що ми дуже причетні до цього свята. Під час свята було названо та нагороджено кращих працівників. А подарунком стали виступи не тільки відомих дитячих колективів, а й працівників самої галузі культури.